Учень 9 класу Михайло Фролов в ролі сапера, на хлопцеві броньований жилет, в руках міношукач. Так, в Миколаївському ліцеї номер 60 відпрацьовують навчання з протимінної безпеки. Коли я вдягнув бронежилет, спочатку він мені здався дуже легким, але як я постояв хвилин 10 з ним, то він вже казався не таким легким, як спочатку. Тому що він важить, ну, по тому, як я відчув, кілограмів 10-15. Та коли я взяв металошукач, там багато було дуже чого можна нажати, кнопочок. Та я їх не нажимав, тому що боявся, що зламаю. Розрізнити вибухово небезпечні предмети та як діяти в разі їх знаходження. Учнів 5-9 класів навчали представники ДСНС та Національної поліції Миколаївської області. Протипіхотні міни, вони отак от виглядають. Це дуже опасні речі, які зроблені для того, щоб травмувати та вбити людей. А також ручні гранати. Вони виглядять приблизно отак. Ну це вони і були. Приблизно отак. Особлива увага, якщо ви знаходите похожі предмети, ні в коєму разі їх не треба трогати, підіймати, рухати з місця, розбирати, не дай Бог, кидати вогонь. І взагалі їх чіпати дуже заборонено, і це дуже небезпечно. 400 викликів за 2021 рік надійшло до відділу вибухово-технічної служби Головного управління Національної поліції Миколаївської області. З них хибних 50 – фейкові мінування, говорить інспектор Геннадій Лешан. Найчастіше надходять виклики щодо виявлення гранат, запалів. Протитанкові міни були декілька разів, реактивні протитанкові гранати РПГ. Також були вибухові речовини – тротил, гексоген, пороха. Подібні уроки відбуваються в школі щонайменше двічі на рік, говорить вчителька Тетяна Степанова. Дітей навчають, як діяти, коли вони знайшли підозрілий предмет, реагувати на фейкові мінування. Правильно оцінити ситуацію і правильно діяти є дуже важливим для кожної людини, особливо для працівників освіти, вчителям, адже дуже часто від вчителів залежить життя учнів і самих працівників освіти. Тому саме такі навчання, такі уроки допомагають нам розуміти, що в потрібній ситуації, при надзвичайній ситуації і діти, і вчителі зможуть правильно діяти, зможуть правильно оцінити ситуацію. По закінченню заходу діти та вчителі відпрацювали алгоритм евакуювання. Лунає чи довгих 3 дзвінка. Якщо є автоматичне оповіщення, то може у разі пожежі також воно спрацювати, і говорять про те, що треба покинути приміщення. Учні вдягаються, виходять на двір, вчителі беруть із собою журнали, перевіряють наявність всіх дітей на дворі і переводять в місце, яке визначено. До речі, для 60-ї школи це стадіон. Ольга Руда, Юлія Філімонова. Новини на Суспільному. Миколаїв.